Добрий день, чистовані русини! В ефірі передача «Живий русинський язик» і з вами я, журналістка Олена Копенець-Барта і священник отець Димитрій Сидор. Добрий день! Вітаю вас усіх, дорогі браті русини. 16 новембра цього року відбувся Русинський фольклорний фестиваль у Міжгір'ї при участі различних міжгірських обществ і молодіжних колективів та театралізованих фольклорних груп жінок, які створили унікальну картину культурного багатства рушинов Міжгір'я, давної битності і другої. Привітали учасників фестиваля представники влади та місцеві активісти русини. Із вітальним словом та благословенням всіх учасників фестиваля виступили і ви, священник Димитрій Сидор, як голова Закарпатського Подкарпато-Русинського національного общества імені святих Кирила і Мефодія. Хто ініціював фестиваль і як він проходив? Кожний фестиваль русинської культури, який організовують наші русини, завжди відрізнявся тим, що не один чоловік, а багато організацій підходили до рішення проводити фестиваль. Так було і в Міжгір'ї. Активісти, особливо различних організацій, а також наш великий і благодатний, і активний активіст русинського движення Володимир Федорович Біланін, в'єдно з своїми земляками організували фестиваль русинської культури, щоб прикликати і в ньому показати, як важливо пам'ятати, що Міжгір'я – непростий регіон. Цей регіон не тільки дав нам много культури, пісні, танці, но предоставив нам сформованих, талановитих лідерів і движення русинського, і великих діячів історичних, державних діячів, між ними і наші великі представники нашого народу, які в різні часи приймали участь у державному управлінні, починаючи із періоду Чехословакії, потім Совєтського Союзу, ну і нині у незалежній Україні. А так фестиваль був ініційований іменно невеличкою групою русинів, які предложили міжгірцям, особливо там людям, котрі вже організовуються в культурні общества, общество ветеранів труда, общество Духновича, общество Кирила і Мефодія. Так сформувався прекрасний, не супервеликий, але регіональний і достатньо організований, хорошо, фестиваль русинської культури. То, що привітали його представники влади, показує те, що там добрі відносини між культурними організаціями і владою, що показує і для цілого нашого краю, бо так Бог дав, що місцева власть з розумінням ставиться до тих проблем і де може допомагає. Я приймав участь там як голова Закарпатського обласного Подкарпато-Русинського по реєстрації общества Кирила і Мефодія. І коли їх вітав і благословляв, так мені хотіло подякувати цьому народу, нашим верховинцям, котрі за всі часи історії Подкарпатської Руси, нині Закарпаття, завжди показували образ організованого народу, чесного народу, церковного народу. Показательно, що перед самим фестивалем вони пішли до церкви, заказали літургію благодарственну і на парастасії за упокой споминали усопших своїх земляків, які оставили добрий слід в історії нашого краю, зокрема і керівників області нашої. В самому фестивалю прийняли участь май таку активну і май великолепну ансамбль дитячий, бабчина співанка
керівник якої Ольга Кирилівна Прокоп, наша заслужена артистка і заслужена співачка русинського народу, народна співачка від імені Сойма Подкарпатського русинов. Вона то звання прийняла давно, а потім таку ж награду і виділила їй і держава. Знову хороші знаки. Не все погано у нас у державі, коли такі знаки і ми маємо. Діти, ансамбль «Бабчина співанка» так показали красоту виступів, така висококласна декламація стихов, що на одному диханню ми дивилися їх виступ. Крім того, ми вже видимо майже півроку, як Ольга Кирилівна Прокоп із своїми дівчатами, дітьми веде казку вечірню по Першому кабельному. Яка то краса, чудо із чудес. Там як Ольга Кирилівна, так дівчинка, яка веде казку, обі представляють красоту нашого русинського народу і багатство русинського язика. Ну що може більшої радості дати нашому русинові, як говорити по-нашому? Споминаємо, кілька разів були ми десь у поїздках, це в Києві, це в Москві, це десь в Петербурзі, це навіть, наприклад, у Вені. І у Вені був у мене случай, коли ми молилися у храмі Святого Стефана, де наша русинська ікона Повчанської Божої Матері, і з правого боку раз чув, говорить по-нашому. Так мені стало мило. І в Австрії, а то колись була одна із наших столиць, чути русинський голос, а з правого боку моляться перед русинською іконою, такі там сидіння, люди. Сам храм великий, кафедральний, то римокатолицький, но такого теплого уголочка для нас, русинів, не є більшого, як іменно в цьому храмі з правого боку. Так от, іменно у Біжгір'ю, коли почався сам фестиваль, всі учасники вітали один другого по-нашому. Правда, представники влади вітали на українською мовою, як полагається згідно закону, то для нас не є проблематично або обідливо. Ми всі сприймаємо державну мову нормально. А сам фестиваль, коли почався, то красота і глибина смисла пісень, стихів. А також, коли почали виступати та фольклорно-театральна група жінок, котрі показали, як у древності, коли наші дівчатка-русинки виходили, віддавалися, то збиралися жони і плели їй вінок. Які співали співанки, які були проникновенні ті стихи, де дівоче серце, котре тепер буде одриватися від мамки і няньки, уже вона скоро буде лишатись у сім'ю, або буде окремо жити, або піде в другу сім'ю жити. Що вона має зробити? Як молитися, як подякувати своїм батькам, як себе приготувати до зустрічі з женихом, із своїм ізбраним, і як має себе вести в другій сім'ї. Як дівочество заміняється через плетення вінків уже сімейним життям. І ще один варіант був файний. Придумали проводити фестиваль в такому приміщенні, що кругом можна було сидіти людям і зріти з любої точки виступаючих, а всередині много такого світла, що казалося, що ми десь у великому лісі на поляні, де кругом нас є прикрито, на всередині небесне світло. Так ся хотіло дякувати Богу, що така можливість є, щоб унікальна древньоєвропейська культура русинов ніколи б не загасла у наших людях, у наших серцях. Бо вона настільки унікальна, неповторна, що тільки лише, навірно, гори сохраняли, сокотили ту культуру, язик, бо там далеко не приходили в часи Австро-Венгрії, не могли туди йти асимілятори. Радіо не було, телевізії не було,
та й журналів много не було, а тому люди могли говорити з чиновниками по-австрійськи, по-мадярськи, а остальное було по-нашому. А тому у житті русинов фактично не було сили, яка би їх одривала від того. Могли знати пару пісень і мадярських, і одну колядку по-мадярськи, бо показати, що вони уважають тогдашній мадярський язик і чеський, но вся гамма життя русина від рождення до смерти супровождалася красивим букетом русинських слов. Іменно сам подумав, що нас спасало у період проживання в различних імперіях, державах. Ми мали свій, і маємо, і вірю, будемо мати свій живий русинський язик, котрий, як у маслі, формується серце наше і душа. Замітьте, ми не маємо школ донині русинських. Історія русинських школ закінчилася з приходом визволителів у 45-му році, коли всі русинські школи, підкреслюю, державні русинські школи були перетворені при радянській владі на українські школи. Іменно не на руські, не якісь другі, на українські. З того часу уже русинських школ не є і нині хіба лиш окремі случаї, де хтось може робити такі школи. Но школу русинську продовжує русинська жона, русинська мама. І один з виступаючих на фестивалю був Іван Дмитрович Ситар. Він прочитав знаменитий вірш «Русини, сокотіть матерів». Бо доки ви ще молоді, ви ще не замічаєте, що мамка маленько відходить, одного разу її не буде, і уже ніткому буде йти. І доки мама жиє, думайте за неї. Тот стих сколихнув десятки тисяч людей в інтернеті, бо він настільки проникновенний, такий близький і нам понятний, що його, думаю, в будущому будуть декламувати наші діти у школах. Думаю, що на уроках русинського язика. Я вірю, що так буде, бо сам процес нашого вхождення у Європу з європейськими правилами відкриє нам таку можливість. Привітав і учасників Михайло Белень, голова Ужгородського общества імені Духновича. Він знаменитий наш скульптор, академік мистецтв. Він особо заслужений в русинському народі той, хто поклав пам'ятники в Ужгороді, пам'ятник Кирилу Мефодію, Духновичу. До речі, пам'ятник Кирилу Мефодію в стадії уже організації, а пам'ятник Духновича стоїть такою красою, лицем до ріки, як по всім правилам архітектурним. І він благословляє всіх русинов, які і в Ужгороді живуть, і напоминає всім, що тут живуть русини, мирний народ, який і нині, і завтра хоче по-своєму, по-нашому говорити, свою культуру сокотити. Попривітав він народ. Присутня була там і секретар общества Марія Ярчич. Важно подчеркнути, що Володимир Федорович Біланін, організатор, я так розумів, як його там вважають, як він до все проєктовенно зробив, що фестиваль удався по всім показникам, по організації, по самовираженню, бо співали не, наприклад, артисти, котрі лим заучили по-русинськи текст, виступали корінні, національні русини, котрі не просто вчили, а владіють від материнської колиски русинським язиком. Слава Богу, фестиваль удався. А я думаю, що лише подякувати всім учасникам, ну і ясно організаторам, в тому числі і владі.
На фестивалі між другими споминався і Волощук Михайло Юрійович. Про що говорилося за нього і других визначних діячів Закарпаття? Думаю, що саме члени общества ветеранів труда і других обществ, коли подивилися, що вони мають перед собою, яку картину, які були у тому краю лідери при Чехословакії, при Совєтському Союзі, тепер при незалежній Україні, то серед них один із таких визначних діячів був Волощук Михайло Юрійович. Той, котрий з самого початку, коли ми проголосили незалежну Україну, до речі, напоминаю всім мудрейшим всього світа, що державу Україну провозглашали не лише українці, а й русини. І держава це і наша русинська, бо ми її провозглашали на референдумі. А референдум – це один, єдиний і найдієвий вираз желання людей, волі народу. І він не потребує, щоб його хтось утверждав або критикував. Він вступає в силу з моменту, коли та організація, яка його проводила, підтвердила його законність і правильність. Так що всі референдуми були законні, їхня сила доказана, і ми створили свою державу, в якій хочемо відчувати себе повноцінними громадянами, яких ні в чому не підозрівають, а в одному – це громадяни України русинської національності. А Михайло Волощук, побувши уже першим керівником нашого краю, він тоді вже передбачав, що будуть проблеми. Він це добивав различних форм місцевого самоуправління, як би то робити. Потім була велика ідея створити спеціальний такий регіон, де були б облегчені условия для проведення бізнесу. Не вдалося. Так стало, що неповагу до нашого краю проявили і інші регіони. Але він показав, що область дійсно може виставити у будь-яке время добрих, добротних, талановитих керівників. Якось я йому казав, що Соломон колись писав, що Бог у нужне время воздвигає нужного чоловіка для відповідної місії. Таку місію державотворення і державного діяча і створив, і послужив Михайло Юрійович Волощук, а особливо на міжнародній конференції історичній, яка була в Ужгороді, він тоді давав інтерв'ю телебаченню, він так і відкрив усю свою таку думку, переживання за на судьбу нашого краю, бо так важливо було увидіти, і ми створили 12-минутний фільм про нього, де він прямо казав: я вірю, що наші люди дочекаються того, що будуть визнані. То, що нас тепер многі оклеветали, і причому клеветники получають за то, можливо, і премії, ото пройде. Стара ота гвардія, така постсовєтська, має отойти, а може нова генерація порозуміє, що невозможно мати союз або єдинство національне в державі, де різні суть нації, якщо не буде взаємоповаги між народами, особливо титулів нації і малих народів. І це його слово було, казав: ну якщо не я, то мої діти і внуки будуть радуватися і пользуватися, як він казав, хоснуватися тими трудами, які вклав в історію Закарпаття і я, то є Волощук Михайло Юрьевич. Я верю в то, что наша Украина будет самостоятельным, независимым государством. Но это поколение политиков еще должно сойти с политической арены. Придут новые силы, которые будут справжние патриоты Украины, будут думать о развитии государства и улучшении жизни людей. Вот тогда мы быстро восстановим и построим Украину, мощное государство в Европе. Будет. Это еще будет при нашей жизни, если не при моей жизни, но при жизни моих сыновей и моих внуков. І так споминалися там оті постаті. Я бачив, там виставлені були їх фотографії,
тих активістів, представників місних людей. Я назвав Міжгірський район тоді у своєму вітальному слові як оазис серед великої пустині. Бо іменно тот народ, генетично неспорчений, генетично составшийся майже на 99% русинським, бо і бесіда, і культура, і поведінка, і то, що Міжгірський район держиться восточного православ'я, і богослужебний язик для людей настільки понятний, що нікимся питання не піднімало його замінити, бо церковний язик і русинський язик дуже близькі. Як ми говорили, що по нашій думці Кирил і Мефодій взяли старорусинський язик як матрицю для переводу священного писання. А потім пізніше сам церковнослов'янський язик уже в трудних часах Австро-Венгрії або Чехословакії, Совєтського Союзу, та й тепер сохраняє русинський язик, бо моляться по-нашому, говорять по-нашому. Живий язик міжетнічного общення у Закарпаттю русинський. Русинським язиком владіють і місні євреї, і мадяри, і чехи, і словаки, і роми, цигани, і мадяри, і румуни. А тому іменно цей язик мира і благословення. Споминаючи за русинський фольклорний фестиваль, що відбувся 16 новембра цього року у Міжгір'ї, треба би зазвідати, що би нам чинити, аби такі фестивалі по районам проводили систематично. Я думаю, то було б велике благо і для краю, і для людей, і в цілому для нашої держави. Думаю, що і другого, що коли б були ініціатори таких фестивалів і русинські організації культурні, і представники влади, то дуже би легко такі фестивалі організовувати. Вони не потребують ніяких особливих ділень, виділень грошей, не треба яких особливих когось платити. Учасники фестиваля практично всі безплатні. Ну, може, комусь треба допомогти заплатити транспорт, десь під'їхати з села або якихось гостів підвезти. Все, ніяких більше виділень фінансів не треба. Це означає, фестивалі практично це наше життя, но показано є у неких красивих образах фестивальних учасників. А значить, думаю, якщо ми будемо держатися русинського язика, держати свої культури, ми віримо, що наше життя – це сплошний русинський фестиваль, де звенить русинський язик, русинська співанка. Ми любимо і українську пісню, ми любимо і руську, і мадярську пісню, вважаємо танці сусідських народів, але ми женимо наші русинські танці, особливо любимо міжгірські танці, де вроді би движення не так много, але динаміки в тих движеннях тільки много, благородства і красоти і сили духовної. Просив би усіх наших людей, від кого-то зависить, людей, які можуть деколи маленько спонсорувати людей, підвести, того більше не треба. Такі фестивалі проводити хоча б 2 рази у році у районах, навесні і в осени. А всім, хто приймав участь у фестивалю у Міжгір'ї, приносимо благодарення і від Бога милості і многоя літа. Дякуємо за увагу, чистовані русини. На цьому завершується програма «Живий русинський язик». Будьте здорові! І з Богом святим!